Всеукраїнський турнір з боксу проходить у Дніпрі вже вп'яте. Його присвячують пам'яті відомого дніпровського дитячого тренера Олексія Бурцева. За 30 років він виховав плеяду титулованих спортсменів. Зараз його справу успішно продовжує син Едуард. Ми як учні, і я в частності як син, ми дуже признательні тренерам, ну я в частності і своєму отцу, за те, що він дав путівку в життя. Он очень много работал над ребятами. Большое количество спортсменов, которые показывали результаты на украинском, всесоюзном лиге, тогда еще Советский Союз был. Вот. Достижение цели. Много мастеров спорта воспитал. Пролунав гонг и розпочався перший бій. В найлегшій категорії до 37 кілограмів на ринзі відчайдушно билися двоє 12-річних представників Дніпропетровщини. Поєдинок був напруженим і цікавим. Сили юних боксерів практично рівними. Тож врешті все вирішили судді. З перевагою у кілька очок переміг Ілля Дубовик. Після завершення бою від хвилювання і втоми хлопець сказав лише декілька слів. Фіналіст області був мій суперник. Було складно. Проявив характер і хотів побідити, боровся до кінця. Тренер спортсмена був більш емоційним, говорить, задоволений поєдинком вихованця. Спортсмен виконав усі тренерські вказівки. Боєм доволен. Виконав задачі, бив в живот, бив навстречу. Ну, не високого росту, йому потрібно йти в розміни, потрібно з приличним ударом. Тому я доволен. В наступному поєдинку на ринзі впевнено здолав свого суперника Олександр Сич із Черкащини. Хлопець каже, він тактично переграв свого візаві. Я працював з другим номером і на шестепах його провалював. Я дурив. Займаюсь боксом 5 років і моя мечта – виграти олімпійське золото і виграти кубок велопарка. Тренер спортсмена вже розмірковує про подальші фінальні бої. Ми сподіваємося виграти завтрашній півфінальний бій, а вже у фіналі, звичайно, потрібна також перемога, але обидва фіналісти матимуть перепустку вже на чемпіонат України, абсолютно, який відбудеться у початку квітня в Затоці. Боксерський турнір завершиться у п'ятницю. Переможців та призерів змагань визначать в 11 вагових категоріях. В'ячеслав Куліш, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».